От давай з тобою відразу підемо в наш культурний код, як то кажуть. Скільки от у нас сейлів, от по ну дійсно емоційно класних на дзвінках? Я вважаю, що дуже мало. Ми мало емоційні. Я просто пам'ятаю останні дзвінки там з сльозами, наприклад, з Сполучених Штатів. От вони прям шоумени на дзвінках. Але ну, ті дзвінки, які ми бачимо, я не бачу, що прям іде прям емоційна подача. Так, у нас більше такі тихоні, майже шепотом, да? Так? Типу, так дуже такі от прям дуже так обережненько. От, і це відразу вас відтісняє від наших американських колег, британських колег, ірландських колег, тому що там відразу енергія, там відразу оцей ексайтмент.